Kaj sem jeden? No, to bodo nekaj ogrevok, rokački, legendarni puški. Robice, legendarka. No, šo še moram zrobiti? To ne bude jakaj skorizna rič. Rokačar. Такі у файні інхарки. Майже все легендарне. Тут легендарка. Вся інформація про робота. Тут легендарка, то скоро буде легендарка. Ну, тут легендарка вже доволі близько. Тут легендарка. Все. Файні інхар. Я не знаю, як для кого. Но мені дуже подобається. Всім хай. Коротше, не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на цей канал.